вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ. В ефірі програма «Тема дня». З 1 грудня в Україні зріс показник прожиткового мінімуму. Сьогодні він становить більше 1700 гривень. Які ще соціальні показники зросли відповідно до базового? Запитаємо директора департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадима Боярського. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, тож, власне, знаємо, що завжди зростання базового показника тягне за собою зростання багатьох інших соціальних виплат. Що ще можемо сказати, перерахують вже згідно нового збільшеного показника? Я хотів би сказати, що ви назвали один для працездатних осіб, це понад ну, так, 1762, базово, так, 1762 гривні буде становити, становить вже, стане на 1 грудня. Для дітей віком до 6 років це 1492 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років це 1860 гривень, і осіб, для осіб, які втратили працездатність, це 1373 гривні. Тобто власне, це зростання, якщо базового показника у відсотковому чи в гривневому співвідношенні, як можемо виразити, 8%, якщо не помиляюся, 160... Ну, як, наприклад, для дітей віком від 6 до 18 років збільшився на 83 гривні. Власне, оце збільшення, воно вплинуло на те, що були відкориговані всі розміри державних соціальних виплат, які визначаються, їхні розміри визначаються від прожиткових мінімумів. І якщо, наприклад, допомога одинокій матері, якщо одна дитина, то ця допомога зростає там до 83 гривні, в залежності від віку дитини, тому що різні прожиткові мінімуми, там, від, так як ми чули, від 0 до 6 років дитині і від 6 до 18 років дитині. Але якщо двоє дітей, то ця допомога зростає вже більше, на 160 максимальний розмір допомоги і так далі, і так далі. Тобто всі допомоги, які, розмір яких визначається відповідно до прожиткових мінімумів, вони збільшилися з 1 грудня. Ми можемо хоча б так... базові, ті, які найбільше ми виплачуємо, найбільш популярніші, сказати, що, власне, зросло, для яких категорій населення все-таки буде перерахунок. І чи він вже відбувся, тому що сьогодні на календарі вже 5. На сьогодні програмне забезпечення дозволяє змінювати розміри допомоги стандартно і без вже масових перерахунків, тому що в базах даних були закладені при встановленні, скажімо, закону про державний бюджет ще на 2017 рік, ці всі прожиткові мінімуми були прописані і вже на 1 грудня. І тому нарахування, нарахування грудневих сум допомог буде відбуватися вже по нових прожиткових мінімумів і розміру сум допомог. Якщо не помиляюся, було певне зростання, так? І, в принципі, прогнозовано, що 1 грудня ці показники мали би зрости, а наступне зростання, якщо не помиляюся, буде аж в липні 2018 року, так передбачено в проєкті бюджету. Тобто цими показниками ми будемо керуватися щонайменше півроку, які є на сьогодні. Тобто що, крім прожиткового мінімуму, соціальні виплати батькам на дітей? Я можу перелічити розміри допомог, які будуть збільшені, це державна допомога особам, соціальна допомога особам, які не мають права на пенсії, це державна допомога малозабезпеченим сім'ям, це допомога одиноким матерям, те, що я говорив, допомога особам, які здійснюють догляд за інвалідом першої, другої групи внаслідок психічного розладу, також з вагітності та пологами допомога буде збільшена. Тому ці всі допомоги будуть в грудневих відомостях відображені і будуть виплачені вже на території Тернопільської області. Також хотів би зазначити, що державна допомога при народженні дитини носить сталий характер і вона не змінюється, буде в сталій сумі. Ну, також розуміємо, що з нового року в проєкті бюджету, в принципі, передбачено зростання мінімальної заробітної плати, так що найменше 3723 гривні вона становитиме, це майже на 18% більше, ніж сьогодні, 3200 гривень. Кажуть, що, так зазначив вчора президент, що можливе зростання до 4100. Власне, отакий невеличкий зріст прожиткового мінімуму, так і значний зріст мінімальної заробітної плати, так цей розрив не є на
небезпекою, тому що, в принципі, знову не в рівних умовах також жителі. Заробітна плата росте. Якщо раніше мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум були на рівні 1600 гривень, якщо не помиляюся, так? Тобто рівно. Тепер мінімальна заробітна плата росте, а соціальні виплати не ростуть. Не вважаєте ви, що це несправедливо десь? Я би сказав так, що, власне, добре, на мою думку, те, що мінімальна заробітна плата відірвана від прожиткового мінімуму через те, що це певний стимул для працевлаштування. Тому що коли на рівні прожиткового мінімуму і центр зайнятості виплачував допомогу на рівні мінімальної заробітної плати, і та людина, яка працює на роботі і отримує заробітну плату мінімальну, так як було до 2017 року, до 1 січня, і та людина, яка перебуває на обліку центру зайнятості, отримує допомогу по заробіттю практично в тій самій сумі, то який стимул працевлаштовуватися? Тобто, я вважаю, що це не повинно бути рівні суми, це однозначно. Друге, при врахуванні, наприклад, субсидій та інших видів допомог, якщо людина не працює, враховується все-таки прожитковий мінімум, а не мінімальна заробітна плата, бо в засобах масової інформації, от, зокрема про субсидії, ходили такі чутки, що враховується мінімальна. Дуже часто будуть показники, тому що раніше ці показники були рівні. А тепер вони відрізняються з 2017 року, і тому враховується, власне, для непрацюючих людей, які не перебувають на обліку центру зайнятості, враховуються два прожиткових мінімуми для працездатних осіб, а не дві мінімальних заробітної плати. Ось, і то, а зростання заробітної плати – це позитивно, тільки було б ще добре, щоб рівень інфляції зберігався на тому прогнозованому рівні. Ну, власне, так, тому що тернополяни, з якими ми сьогодні поспілкувалися, також налякають на інфляцію і кажуть, що просто мінімальна заробітна плата доганяє рівень інфляції. Ну, сподіваємося, що таки 4100, а не 3723 гривні буде проголосовано в державному бюджеті на наступний рік. Голосування буде 7 грудня. Давайте зараз послухаємо, що кажуть з цього приводу тернополяни, яких ми зустріли сьогодні на вулицях міста. Ну, бачите, якщо виходити з нинішніх подій, які відбуваються в Україні, то підняття цін, тобто підняття мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму, воно нічого не дає, тому що народ бідний, бідніє з кожним днем. А якщо то за така мінімальна зарплата буде 4100, то скільки в долярах буде? Тож ми живемо бідно, ми ж найбідніша країна в Європі, маючи такі багаті ресурси і народ трудолюбивий, просто в кінці кінців вже треба міняти владу. На вашу думку, скільки потрібна людина заробляти? От скільки? Ну, я знаю, то десь нормально, около 7 тисяч гривень в нинішніх цінах. Ну, 7-8 десь тисяч нормально. Головне, щоб наша країна розуміла, наші ті, хто в нас на чолі, щоб розуміли, що нам мало того, що ви піднімаєте, а так, як ви кажете, ціни піднімаються, паралельно піднімається зарплата. Тобто вони герої, бо вони зарплату підняли, в результаті всі мовчать про те, що відбувається в магазинах, на ринку, за проїзд, за бензин, за будь-що. Ну, я водій, я на собі відчуваю 30 гривень за літр бензина, на якому можна виїхати в зимовий період, ну, дуже мало відстань. Ну, це дорого. Це дорого і для нас це дуже відчутно. Українці – нація, яка любить працювати, яка все життя працює, а в кінцевому результаті немає нічого. Яку, на вашу думку, потрібно мати зарплату, щоб не виїжджати за кордон і ні в чому, власне, собі не відмовляти, адже ми знаємо, які зараз ціни в нас дорогі? Я рахую, що потрібно, щоб була зарплата хоча б мінімум – це 8 тисяч гривень, щоб нормально можна було жити, можна було відпочити і не працювати на двох-трьох роботах, як зараз це робить молодь, чи взагалі дуже багато моїх, наприклад, друзів виїхали з-за кордону у пошуках кращого життя. В любій цивілізованій країні, будемо так говорити, з прожитою самий такий мінімальний – це 300 доларів, будемо так говорити, відштовхуватися саме від валюти, яка на сьогоднішній день є, вона може коливається в різні сторони, але це не про що не говорить. Дати людям хоча б приблизно таку заробітну платню, і це б тоді б нам люди би вже спокійно вздихнули. І я думаю, що такий би масовий виїзд за кордон був би припинений раз і назавжди. Але як пересічний громадянин, хочу сказати, що це чисто моральна підтримка для людини, що вона знає, що в неї вже зарплата не 3 там з чимось, чи навіть тут 400, як вони кажуть, це з січня будуть 18-го року. Але якщо порівняти взагалі з цінами, з цим всім,
І ви знаєте, дуже добре, що по всіх каналах і журналісти, і люди, які дійсно економісти, які знають це питання, то вони порівнюють от розхід і прихід. І виходить, що ми з мінусом. Але слава Богу, що про нас держава думає. Ну, ось бачите, кажуть тернополяни, що була б мінімальною зарплата хоча б 7-8 тисяч гривень. Сподіваємося, що прийде такий час, коли 4 тисячі так для нас не будуть мінімальною, а таке 7 чи 8 тисяч гривень. Сподіваємося, що бюджет буде проголосовано вже 7 грудня, як я казала, і там хоча б буде збільшена ось ця сума. В принципі, якщо зростає мінімальна заробітна плата, як це впливає на тих людей, які вже мають заробітну плату більшу, ніж мінімальна? Тобто так, 5 тисяч, скажімо, 6 тисяч гривень і працюють там чи в приватному чи державному секторі, чи є різниця? Є різниця через те, що, наприклад, для тих людей, які працюють на мінімальній заробітній платі, то відповідно їм підніметься заробітна плата відповідно до прийнятого до так, бюджету. До проголосованого бюджету. Що стосується, хто отримує більше мінімальний, то заробітна плата виплачується взагалі згідно тарифної сітки. І якщо буде підняття мінімальної заробітної плати, відповідно підняття буде тарифних розрядів. І тому той спеціаліст, який отримував більше мінімальної, він знову ж таки буде отримувати більше вже підвищеної мінімальної заробітної плати. Зрозуміло. Тобто пропорційно, в принципі… Пропорційно до тарифної сітки. Ну, будемо стежити, як зростатимуть наші зарплатні з наступного року, але завжди, коли ми говоримо про підняття соціальних стандартів, так і заробітної плати мінімальної, є побоювання, як це вплине на субсидії. Тому що зима, зараз так, опалювальний період. На сьогодні чи можуть бути зміни відкориговані згідно цих показників і мінімальної заробітної плати, яка вже, можливо, вступить в дію з 1 січня? На сьогодні ці субсидії, які призначені до закінчення цього опалювального сезону, вони перераховувати вже не будуть. І тому підняття зараз мінімальної заробітної плати і, до речі, цих соціальних стандартів з 1 грудня, вони впливати на розрахунок субсидій не будуть. Але коли буде 1 травня 2018 року, і коли буде перерахунок субсидій на наступний період… На неопалювальний, так? На неопалювальний період, тоді буде братися дохід за другий, третій, третій, четвертий квартал 2017 року. І, власне, вплине тільки зростання прожиткового мінімуму та інших соціальних норм. Так, соціальних стандартів. А вже заробітна плата з 1 січня 2018 року буде впливати на перерахунок наступний зимовий період. На наступний опалювальний період, так. Щодо субсидій і монетизації, ми вже дуже довго чекаємо, коли ж нам віддадуть тих 700 гривень, так, максимум. Що кажуть? Чи є вже кошти, чи можемо отримувати? Я сьогодні спілкувався перед нашою зустрічю, спілкувався з управлінням Департаментом фінансів обласної державної адміністрації. Власне, обіцяє Міністерство фінансів на даний день профінансувати Тернопільську область в ті додаткові кошти, які були прийняті закон, якщо пам'ятаєте, на більше 8 мільярдів гривень щодо збільшення фінансового ресурсу для надання субсидій та пільг. Так, щонайменше до Нового року ми точно маємо їх отримати. Я надіюся, що я думаю, що ми їх отримаємо десь найближчим часом. Тим людям, які вписували номер рахунку, вони прийдуть на картку, так? Ті люди, які вписували поштове відділення, буде певне повідомлення, чи ми маємо чекати повідомлень у засобах масової інформації? Просто принесе листоноша. Ті люди, які принесе листоноша, додому принесе ті кошти. Так, ті кошти. Ще дуже болючим було питання щодо того, багато бюджетників втратили субсидії на цей зимовий період, оскільки брали відпустку та інші матеріальні виплати влітку. Відтак, заробітна плата за літній період виявилася більшою, ніж заробітна плата сьогодні, в зимовий період. І, в принципі, не 12 і не 15% доводиться платити від свого доходу за комунальні послуги. Що робити цим людям тепер, якщо вже субсидії перепризначені, так, на зимовий період, і в нас їх немає, так, в освітян і в більшої частини, в принципі, бюджетників, напевно, багато хто з цим стикнувся. Чи можемо мати надію на перерахунок ще один? Треба виділити два аспекти. Перше, що в жовтні, коли робився перерахунок на опалювальний період, то в жовтні було половина норми. Людям треба звернути увагу, потрібно звернути увагу на те, чи є в листопаді вже субсидія, перевірити,
уточнити управління соціального захисту. Тобто, якщо нам немає, сказали 15 жовтня, вони, що немає, або перепрошую, або вони на руках мають повідомлення, що у них нульова субсидія і на листопад місяць, тому потрібно є можливість звернутися. Вже в грудні тепер, бо вже в листопаді ми говорили на передачах, зокрема, коли мова йшла про освітян, ми рекомендували звернутися ще раз повторно в листопаді. Чи тепер в грудні вже, хто не всі звернуться в листопаді за перепризначенням субсидії, і тоді дохід буде братися за другий, третій квартал. І, власне, цей дохід, який був нарахований в червні місяці, він розіб'ється на ті пусті місяці, які були, людина мала відпускні. Це особливо стосується вчителів, бо в них найбільша відпустка. Тобто потрібно взяти довідку про доходи за... Не потрібно брати довідки про доходи, потрібно звернутися до управління соціального захисту із заявою, що прошу мені перерахувати субсидії з грудня місяця. Якщо ж ця субсидія була нульова, то просто достатньо заяви і декларації наново заповнити і подати до управління соціального захисту. Ну, власне, потрібна довідка про той дохід, якщо він не відображений в фіскальній службі. Там, можливо, якась людина має дохід, який не відображений в фіскальній службі, тоді необхідна довідка. Якщо ж ні, то заява і декларація. Дохід буде автоматично вибраний в фіскальній службі. І, власне, перерахована субсидія. Якщо людина дуже має маленьку субсидію, і вважає, що, власне, ці доходи, які були нараховані в червні, на відпускні, вони завадили, скажімо, отримати більше коштів на субсидії, то можна також звернутися, але для того потрібно написати заяву, що прошу припинити мені діючу субсидію і перепризначити нову субсидію. Це буде як нове звернення. Але разом з тим, якщо такі рухи робити і, скажімо, не завантажувати управління соціального захисту, працівники управління соціального захисту, то краще прийти на консультацію до них, проконсультуватися в кожному конкретному випадку, і вони порекомендують, чи варто це робити. Тобто, якщо ми звернемося тепер у грудні, то є надія, що в січні та лютому, в принципі, ми будемо з грудня місяця мати. Буде. Якщо ж, згідно доходів ця субсидія буде розмір субсидії, то вона буде з грудня місяця. Ну, я думаю, що варто спробувати. Це буде хорошою рекомендацією для багатьох наших глядачів. Дякую вам, що були гостем нашої студії. Нагадую, що ми говорили з директором Департаменту соціального захисту населення Вадимом Боярським. Говорили про зростання соціальних стандартів, а також про можливість ще отримати субсидію для тих, хто її втратив з тих чи інших причин. Тому в грудні, січні та лютому ще маємо шанс отримати субсидію. Кажу вам на все добре. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення. We'll be right back.